Активна меншість визначає напрямок, а пасивна більшість – темп. Таку формулу вважає дієвою український підприємець Валерій Пекар. Ми є команда людей, які безпосередньо займаються економічними реформами в Україні. Валерій Пекар народився в Києві в 1966 році. З 1983 по 1990 навчався на факультеті кібернетики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У 2007 році закінчив Києво-Могилянську бізнес-школу. Свою трудову діяльність розпочав в Інституті кібернетики імені Глушкова. У 1992 році спільно з партнером створив виставкову компанію «Євроіндекс». Далі роки викладацької діяльності у Києво-Могилянській та Львівській бізнес-школах. Більше 250 статей з менеджменту, маркетингу, інформаційних технологій та футурології. А ще активна громадська позиція. Наприкінці 2013 року виникає ідея створення громадянської платформи «Нова країна». Під час Революції Гідності активні представники громадянського суспільства, серед яких і Валерій Пекар, ініціювали розробку та суспільне обговорення того, як має виглядати Україна через 7 років. Неполітичне громадське об'єднання має на меті розробку стратегії та втілення реформ в Україні. Місія нової країни – це створення впливового громадянського суспільства для сталого розвитку України і реалізації стратегічного бачення нової країни. Громадський діяч, віце-президент Українського союзу промисловців та підприємців Валерій Пекар сьогодні гість програми «Ділові люди». Вітаю вас. Доброго дня. Валерію, такий значний послужний список, так багато сфер діяльності вам охоплено. Це і політика, і реклама, і викладацька, і громадська діяльність. Що з цього найближче вам? І якщо треба представитися, коротко та змістовно. Я себе завжди вважав підприємцем і, власне, займаюся з бізнесом з 92-го року, тобто цього року вже 25 років найстарішої компанії. Закінчив Києво-Могилянську бізнес-школу. І через певний час почав там викладати. Викладаю також у Львівській бізнес-школі Українського католицького університету. А останні 3,5 роки значною мірою пішли якраз на те, щоб допомагати нашому уряду проводити реформи. І так чи інакше був дотичний до декількох важливих реформ в Україні. Між іншим, зараз до важливої реформи державного управління, тобто фактично реформи уряду. Розкажіть про реформу детальніше. Ідея полягає в тому, щоб привести нових кваліфікованих людей в український уряд для того, щоб посилити його спроможність виробляти політику і стати реальним центром прийняття рішень. Але яким чином це зробити? Якщо просто взяти нових людей і завести їх в старі структури, то в старих структурах нові люди просто розчиняться серед старої бюрократичної, іноді буває навіть і корупційної мішанини. Якщо взяти старих людей, помістити їх в абсолютно нові структури, то це також ні до чого хорошого не призведе, тому що вони свої практики і свої навички принесуть з собою. Отже, нам потрібно взяти нових людей, створити нові структури, щоб відбирати цих нових людей за новими цінностями, дати їм нові високі зарплати, тому що ми не зможемо знайти висококваліфікованих фахівців на низенькі зарплати, які сьогодні є в вищих державних службовців. І окрім того, що нові структури і нові люди, ще потрібні нові процеси. Потрібно значно спростити бюрократію, потрібно значно змінити функціонал міністерства. Зараз міністерство займається величезною кількістю, в принципі, непотрібних функцій, а основного, чим займається міністерство в усіх розвинених країнах, аналізу, розробки і впровадження державної політики, вони не роблять. Ну, там немає людей, які по цьому були навчені, і це ніколи не було пріоритетом ні для кого. Отже, що фактично робиться? В кожному міністерстві створюється окремі підрозділи, така собі оранжерея, уявіть, куди висаджуються ці нові квіти, в нові структури, вони називаються директоратами, набираються нові люди за відкритими конкурсами на високі зарплати, які заплановані в державному бюджеті за рахунок скорочення інших не дуже потрібних державних службовців. Нові люди, нові процеси, нові структури. І потім, коли все це окріпне і вже налагодиться, то решту непотрібних функцій потрошечку можна буде і зменшувати. І в результаті ми отримаємо замість великих, неповоротких, бюрократизованих міністерств, які займаються тим, чим займатися, в принципі, не дуже потрібно, компактні, енергійні, маленькі, сильні, ефективні міністерства, які складаються з найбільш кваліфікованих фахівців, що мають достатньо ринкові зарплати. Там зарплати для директорів департаментів, директорів
Там зарплата для генеральних директорів, так буде називатися ця найвища посада, 70 тисяч гривень, для менших працівників 50 тисяч гривень. Достатньо непогана сьогодні зарплата, навіть за ринковими сьогоднішніми умовами. І туди це означає, можна набрати найкваліфікованіших людей з найвищими результатами їхнього навчання, в тому числі з престижних університетів, в тому числі західних. Завдання сьогодні полягає в тому, щоб тих людей, які сьогодні не дуже вірять в успіх цієї реформи, все ж таки залучити на державну службу, показати їм, що вони реально зможуть впливати, що вони реально зможуть формувати державну політику. Цього дуже хочуть і міністри, і керівництво уряду, тому що просто дуже часто нема кому доручити ці важливі завдання, просто тому, що зараз люди, які сьогодні працюють в міністерствах, значною мірою звикли робити ті старі речі, які на сьогоднішній день не є пріоритетом. Чи поголовно всі ті, хто працюють нині в уряді, є некваліфікованими? Звичайно, що ні. Ми розраховуємо на те, що, можливо, половина нових цих фахівців буде з державної служби і вже матиме досвід. І для найкращих тих, хто зараз є на державній службі, це велика амбіція зайняти ці нові посади. Але також ми розраховуємо на свіжу кров. Ідеальна комбінація досвіду державної служби і свіжої крові людей, які прийшли з бізнесу і знають, якою максимальною може бути ефективність управління в бізнесі, вона дасть хороше поєднання. Тут дуже важлива довіра до цієї реформи, так само, як і в будь-якій іншій реформі важлива довіра. І ця довіра, звичайно, формується виключно одним способом – відкритими конкурсами, під контролем громадськості, під контролем наших партнерів з Європейського Союзу, для яких ця реформа дуже важлива, тому що вона є одним із зобов'язань України в угоді про асоціацію з Європейським Союзом. Інакше кажучи, Україна зобов'язалася мати ефективний уряд. Дивно трошечки, що цей Європейський Союз від нас вимагає мати ефективний уряд, а не громадяни України вимагають від власного уряду, щоб він був ефективним. Але на сьогоднішній день в багатьох реформах, на жаль, виходить так, що основним рушієм реформ є зобов'язання України зовнішні перед Міжнародним валютним фондом, перед Європейським Союзом. І тут хотілося б все-таки більше поговорити з аудиторією Кривого Рогу про економіку, про ділові питання, про ділові стосунки. І, власне, заради цього ми приїхали до Кривого Рогу, і це вже четверте і не останнє місто, куди ми їдемо. В яких містах були до Кривого Рогу? Ми були вже у Дніпрі, ми були в Ужгороді, Львові. І на черзі у нас Харків, Херсон, Миколаїв, Одеса, Маріуполь, Івано-Франківськ і багато інших українських міст, ключових для розвитку української економіки. Як реагували аудиторії у тих містах, в яких ви вже були? Дуже добре. Чому? Тому що ми приїхали говорити про те, що цікавить бізнес. Що цікавить бізнес? Бізнес цікавить економічна свобода. Бізнес цікавить економічне середовище, сприятливе для того, щоб працювати. Які основні проблеми? Якщо ви питаєте підприємців в будь-якому місті, чи це буде Ужгород, чи це буде Полтава, чи це буде Маріуполь, чи це буде Луцьк, ви почуєте одні та самі речі. Ви почуєте непрозору податкову систему, ви почуєте зарегульованість певних галузей. Звичайно, є питання безпеки бізнесу, втручання тих або інших силових органів, є питання добросовісної конкуренції, антимонопольного регулювання. Всі ті самі проблеми. І що ми робимо? Ми привозимо людей, які фахівцями в сфері тих або інших реформ. Це або народні депутати України від різних фракцій, тому що ми принципово не пов'язуємо себе з будь-якою політикою, а пов'язуємо себе з вимогою бізнесу на сприятливе економічне середовище. Це можуть бути колишні заступники міністрів чи діючі заступники міністрів, люди, які лідери відповідних реформ, економісти, громадські активісти тощо. І ми говоримо про що? Ми говоримо про ключові речі, про які сьогодні бізнесом треба говорити. Про швидке економічне зростання. Що для цього треба? Про розширення експорту. Що для цього треба? Для цього потрібна, в першу чергу, економічна свобода. Ви знаєте, сьогодні Україна за рейтингом економічної свободи посідає у світі 166 місце. І це дуже поганий показник, тому що там скільки в світі країн реально десь приблизно 180 в цьому рейтингу. Ми десь між такими країнами, як Венесуела, Куба і Туркменістан, при тому, що країни, з яких ми там звикли брати приклад як своїх найближчих сусідів, вони далеко нас обігнали. Я вже не кажу про лідерів економічної свободи у світі, таких як Швейцарія або Сінгапур тощо. Що таке економічна свобода, власне? Це комплексне поняття, яке включає в себе свободу вести справи, свободу купувати, свободу продавати, свободу наймати працівників, свободу мати власність, свободу розпоряджатися цією власністю і так далі, і так далі. Воно включає в себе базові такі речі, як, скажімо, валютна свобода, свобода торгівлі, свобода трудових відносин. Ми знаємо, що у нас застарілий достатньо мірою трудовий кодекс, ще такий пострадянський. Свобода
яка пов'язана з правом розпоряджання власністю, чесні суди, некорупційний уряд і так далі, і так далі. І тут Україна посідає жахливе 166 місце, і це значною мірою пояснює, чому Україна пасе задніх в економічному розвитку. Тому, знаєте, є таке народне прислів'я, яке я повністю не поділяю, кажуть, чому бідні, бо дурні, чому дурні, бо бідні. Якщо ми подивимося на Україну в різноманітних рейтингах людського капіталу, талантів, винаходів, індексу людського розвитку і так далі, ми побачимо дуже високі позиції. Тобто ми не дурні точно, а чому бідні. Чому тоді така складна ситуація? Така складна ситуація традиційно. Просто традиційно Україна була пострадянською республікою, яка ніколи питання економічної свободи не ставила на перше місце. І ми так, в принципі, і залишилися десь пасти задніх. Звичайно, що війна нам трошечки тут здалася в знаки, тому що війна зменшила економічну свободу. Але у нас традиційно дуже високі податки, дуже високі видатки бюджету, дуже великий уряд, великий в розумінні не кількості чиновників, які там працюють, в розумінні кількості функцій, які він на себе бере. І тут дуже важлива децентралізація була б, віддати це містам, віддати, наприклад, місту те, що місто може вирішувати само. Давайте подивимося сьогодні, як зростає українська економіка. Вона зростає на 2-3% на рік. Що нам треба? Нас це не задовольняє. Нам треба 7-8, може навіть більше відсотків зростання щороку, для того, щоб ми вийшли з тієї ями, в яку ми попали завдяки війні, завдяки втраті російських ринків, на які ми завжди були орієнтовані, щоб ми могли захопити нові ринки і так далі. А ваші прогнози, в які реальні строки ми можемо вийти з цієї ями? Це залежить від багатьох факторів, тому що переважна більшість цих реформ, вони вже розроблені, і вони вже або в парламенті, або зараз уряд планує передавати їх до парламенту. Але чому, власне, ми приїхали? Тут є дуже важлива штука. Хто є замовником цих реформ? Кожен підприємець, який нас зараз дивиться, і навіть ті люди, які нас дивляться, не є підприємцями, вони знають, немає попиту, не буде й пропозиції. Попиту на економічну свободу і на економічну реформу сьогодні немає. Тобто бізнес хоче, щоб була економічна свобода, але говорить про це в кафешках між собою. За пивом і за кавою або на кухні. Але ця вимога, вона не структурована, вона не подана, і голосу бізнесу не чути в Києві політикам, які приймають рішення. Ще київські підприємці так-сяк розуміють, що можна якось долучитися до яких процесів. Якщо порівняти провінційний бізнес та столичний, головні відмінності? Ви знаєте, я би не ділив бізнес на провінційний і столичний, тому що в багатьох містах України є компанії, які є не лише лідерами на українських ринках, а часто навіть лідерами на міжнародних ринках і навіть на світових. Є десятки українських компаній, які в достатньо вузьких нішах є світовими лідерами. І про це дуже мало хто знає, тому що це специфічні ніші. Наприклад, світовий лідер в технологіях виробництва пива – це компанія з Харкова. В маленьких містах можливостей просто менше на сьогоднішній день, і їх просто треба збільшувати. А чому так? Чому в маленьких містах менше можливостей? Просто столиця, столиця завжди це гроші. Там, де столиця, там, де великі кількості людей, там завжди просто більше грошей. А в маленьких містах, я зараз не про Кривий Ріг, Кривий Ріг – велике місто. В маленьких містах менше можливостей. Що стосується Кривого Рогу, у нього інша ситуація. У нього оцей статус монокультурного, моноіндустріального міста довгий час гальмував розвиток інших сфер. Для того, щоб на сьогоднішній день, скажімо, розробляти певні продукти в сфері інформаційних технологій, для того не потрібно жити обов'язково в Києві, чи в Харкові, чи у Львові. Західна Україна показує приклади, де навіть не лише в маленьких містах, а у великих селах є компанії, які створюють цікаві продукти. Це питання культури. І тут дуже багато речей, які пов'язані з міською культурою. А це є тема, яка цікавить не лише ділових глядачів, які нас слухають, а всіх. Міська культура – це традиції збиратися, обговорювати, пити каву, щось святкувати, проводити якісь фестивалі, проводити час з користю для себе і знайомитися з новими людьми, збільшувати кількість соціальних зв'язків. А що більше з тих соціальних зв'язків, то більше виникає ідей. І виникає те, що називається на Заході насичений інформаційний простір. Те, чим, власне, славиться Силиконова долина. У нас в багатьох містах виникають абсолютно неочікувані кластери різних індустрій, які, власне, і створюють нове обличчя міста. Тому що свого часу у Краматорську, на жаль, його знищила війна, був дуже серйозний ювелірний кластер. Це при тому, що ми Краматорськ знаємо за важку промисловість. Нам потрібно вчити підприємців створювати такі кластери. А ще раз кажу, що таке кластер.
Кластер – це коли підприємці, які працюють у певній одній галузі і працюють в першу чергу не для власного міста, а на високі і на великі ринки, в тому числі міжнародні, коли ці підприємці об'єднуються між собою для того, щоб менше конкурувати між собою, а більше конкурувати з іншими країнами і за рахунок цього вигравати зовнішні ринки. Так, власне, як свого часу чернівці виграли ринок весільного обрання Східної Центральної Європи, при всій повазі до традиційних індустрій Кривого Рогу. Зараз іде нова індустріальна революція, і ці індустрії не вічні. Вони будуть якимось чином зменшувати свій вплив, а значить величезна кількість тієї молоді, що є сьогодні в Кривому Розі, або муситиме виїжджати, умовно кажучи, в Дніпро, в Харків чи Львів, чи куди, або муситиме створювати ці нові індустрії тут. І хотілося б, щоб через 20 років, коли ми повернемося до цього питання знову, сподіваюся, що через 20 років ми сидітимемо в цій студії і будемо говорити, знаєте, 20 років тому, що в Кривому Розі не було такої індустрії, а ось вона створилася, сьогодні в ній працюють реально десятки тисяч людей, і Кривий Ріг є відомим на половину Європи цією галузі, ми не знаємо якою. Про вашу громадську діяльність, коли та з чого вона почалася і в чому полягає зараз? Вона почалася у грудні 2013 року, коли ми створили незалежний аналітичний центр, який пробував аналізувати, що відбувається, чим це закінчиться, і публікував майже кожні декілька днів свої передбачення, переважно більшість яких справдилося, можу сказати, на щастя, на жаль, там по-різному бувало. А що справдилося конкретніше? Ну, наприклад, ми пророкували, передбачили достатньо детально, яким чином буде зміна влади відбуватися. Ми передбачили достатньо детально, яким чином Росія буде втручатися в нашу ситуацію. Хоча дійсно декілька важливих речей не передбачили, таких, наприклад, які сталося в серпні 2014 року, коли гібридна війна прийшла, власне, відкрито. І далі ми побачили вже в січні 2014 року, коли події більш-менш вже йшли до своєї кульмінації, ми побачили, що немає відповіді на просте запитання. А яку країну ми хочемо, власне, побудувати? От що ми хочемо, яку країну треба будувати? Це хороше запитання, ще президент Кучма свого часу, коли був навіть прем'єр-міністром, стояв перед парламентом і казав, скажіть, яку країну ми хочемо побудувати? Я готовий це робити, але скажіть, дайте мені технічне завдання. Казав він як інженер. І ми тоді почали збирати людей, обговорювати з ними плани побудови майбутньої країни, що ми хочемо робити, яка ціль, яка мета, що є ідеальним кінцевим результатом всіх тих реформ, про які вже пізніше стало відомо. В цих процесах взяло участь майже 1000 чоловік. І виявилося, що стратегічний документ, який описує, які реформи треба зробити з Україною, якою Україна мусить бути після того всього, ну він був там чи не єдиним, якого тоді не мали політики. Ну, ми віддали його всім політикам, всіх абсолютно кольорів, сказали, користуйтеся, давайте разом будувати цю Україну. І з цього вийшли великі команди, які потім почали ці реформи конкретно впроваджувати своїми руками. Одна з найбільш відомих – це команда «Прозоро», команда, яка зробила реформу державних закупівель в Україні. Це такий успіх? Це такий реальний успіх, і це реальна антикорупційна реформа. І я пишаюся страшенно тим, що це почалося в нашій організації, в нашому громадському русі. Але що тут хотілося б підкреслити? Ми не лише це зробили в Україні. Проект «Прозоро» виявився лідером за європейськими масштабами. Виявилося, що там є рішення, і там все зроблено таким чином, чого навіть багато європейських країн сьогодні немає. І через те величезна кількість європейських нагород за технологічне лідерство, за ідейне лідерство в цій сфері, і багато країн беруться у себе тепер впроваджувати те, що розробили українці. Оце, в принципі, так треба працювати. Так треба працювати для того, щоб тут, в Україні, розробляти якісь речі, які потім інші країни будуть дивитися і казати, о, зроблено в Україні, значить, це треба для нас. На цій позитивній ноті кажу вам дякую за те, що завітали до нашої студії, за цікаву бесіду. Сподіваюся, як ви вже сказали раніше, що років через 10-20 ми з вами знову зустрінемось, обговоримо вже успішну економічну реформу і нашу нову Україну. Я би хотів обговорити успішний новий Кривий Ріг через 10 років в цій студії. Кривий Ріг в рамках України. Це програма «Ділові люди». Валерій Пекар, гість нашої студії. Зустрінемось за тиждень.